Мені було десь 5 років, коли я вперше побачила це шоу. Ніночка, це ти! У кадрі сиділа статна, розкішна жінка за 30, а з нею була тиха, симпатична, мовчазна подруга. Вони їхали в поїзді, запрошували усіляких акторів, співаків, музикантів. І тільки в 10 років я дізналася, що ця прекрасна провідниця – чоловік! Я чоловік. Ніхто не досконалий. Так, сьогоднішнє відео про Вірку Сердючку Андрія Данилка. Розберемо по поличках образ Вірки Сердючки та зрозуміємо, чому саме вона стала відображенням українського суспільства кінця 90-х нульових. Андрій Данилко народився в Полтаві та походив зі знатного дворянського роду, який творшував із Іллею Рєпіним. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Творчий псевдонім артист взяв з прізвища своєї однокласниці, яку звали Аня Сердюк. До слова, сердюками називали наймані піхотні частини військових в Запорізькій Січі. Все почалося з КВН в місті Полтава 1989 року. Спочатку Вірка Сердючка була продавчиною, а потім згодом перекваліфікувалася в провідницю. А перший великий успіх у Данилка відбувся в Полтавському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені Миколи Гоголя. Там були представлені такі мініатюри, як провідниця та столова. Бачу, що я є на ножичках, на оцих стою. У вас є чуть-чуть мілосердя. Хоч 50 грамів страдань. Стукатити ж буде гапати по нервам. По нервам ж буде стукатити. Оце на самостраня, в мене вже отака голова. Вірка Сердючка стала такою популярною, що її СВ-шоу транслювали навіть в Росії. І певний період часу ця програма там була популярніша, ніж в Україні. Музиканти на Дабанське, піва крутою гар, тоді виходить класні пісні. Отак зразу бачиш, поговориш з тобою нормально, бубник там, зразу вже пиво, може вище цукор до чаю поїхати. Зрозуміло, що продюсери та засновники даного продукту надихалися американськими та європейськими найт-шоу, де статний авторитетний сідовласий журналіст запрошував молодих музикантів, акторів, митців та вів таку цікаву бесіду на межі з інтерв'ю. СВ-шоу було єдине в своєму роді, тому що поєднували не тільки балаканину, завчені сценарії, а й чудовий театр. Сердючка, Геля та запрошений гость на ходу імпровізували, видумували якісь жарти та йшли за цією творчою течією. А от дилетанту та снобу буде дуже складно імпровізувати, бо це вимагає кмітливості та гнучкості. Тому ми й бачимо перекособочену морду Кіркорова. Я бачив все це. Шура розказував? Ні, смотрел по телевізору. Ти смотриш нас по телевізору? Так, да, це все, показує. Що цей дурдом показує? Смотри, знаєш, я знайшла. Як можна оминути її мізансцени, замальовки? Як би я схарактеризувала ось цей жанр? Сердючка працювала в нетиповому жанрі гуморески, в якому працював Ільченко, Карцев і так далі. Ці замальовки більше тяжіють до стендапа, до скетча, тому можна це охарактеризувати як стендап-скетч або гумореска-скетч, гумореска-стендап. Чому так? В типовій радянській совковій сатирі оповідач, він не завжди пов'язує самого себе з подією, яку він описує. Він може згори ситуації розказувати про типового персонажа, відділяючись від цього. Я такий, щоб не пити. Мені що більше всіх треба? Не пити, сидіти на дієті, робити зарядку. Сердючка ж, вона була активним діячем цієї історії про Будун. Історія, як я повернувся після нічного клубу «Нектар», з день народження Ліди Зезекало, була Наташка Гупало, Вітька Кондратюк, ну наші там всі, Наташка Дзиня. Про побачення. Говорить, мене зовут Антон, говорю, Антон, це ваші проблеми. Про прості жіночі страждання. Скільки я буду ходити одинока холостая в спортивному костюмі з лампасами? Кожен скетч, кожна сюжетна лінія, яку виконувала Сердючка, була пов'язана з нею. Вона була активним оповідачем та героєм цієї події. Чому це можна вважати стендапом? Тому що Сердючка була інтерактивною, вона взаємодіяла
взаємодіяла з публікою. Мені, як людині мистецтва, близькі замальовки з персонажем Белла Куценко. Це балерина, яку там пропихнули по блату, і вона така вся неоковирна, обирають на перші ролі її, а не талановитих танцюристів. Любимий режисер, сам... Я отдала лучший свой год. Как жесток театр. Характерною рисою усіх образів Сердючки була щирість. Натуральність образів, які взяті з життя, викликали нереальний драйв та змушували самоіронізувати, виправити якісь свої вади. Ось, яке симпатичне фото. На відміну від російської сатири, все, що створювала Росія в ті часи, це просто кал, це кривляння, ненатуральне і покликане не розсвішити, а принизити людину. Іди домой! Ось так, наприклад, дует «Нові русські бабки». Це рафінована крінжа, яка сміялася із жінок похилого віку, їхньої заскорузлості, оці дебільні платочки. Дана сценка була записана на початку повномасштабного вторгнення і називається «Курс молодого бійця». Я не розумію, що відбувається на сцені і чому вони сміються з цих дебільних жартів. Дальше, половник, це що, мобіла для связи з дурдомом? Перезвони то на 6 утра. Японський магнітофон. Пройшло якихось 10 місяців, а вони чомусь більше не сміються. Також пам'ятаю такого сатирика Святослава Єщенка, який одягав отак платочок зараз, ну так, щоб вуха стирчали. І він пародіював таким якимсь мерзенним, неприємним голосом жінку похилого віку, кривлявся з неї. І ти такий думаєш, ну, це не виглядало ні смішно, ні привабливо, ні комічно. Ти така й страшна я, і навіть накрашена я, все одно страшна я. Ми тут з нього ржемо, а в нього, походу, стався інсульт на сцені. Вірка ж Сердючка була настільки тонкою, вона могла однією мімікою передати те, що хотіла. Так, ой, думаю, ой. Хороше почуття та сприйняття гумору – це показник інтелектуальності актора та слухача. Якщо слухач сміється від фрази «ну тупиє», то значить цей слухач саме такий, як ця фраза. В 2001 році Вірка Сердючка змінила амплуа та перетворилася з брутальної, простакуватої провідниці на зірку. Ця зірка на її голові та в душі, вона досі горить та нас дуже сильно надихає. Ой, легендарний, феноменальний альбом «Харашо». Мені складно судити про аранжировку, вокал, сенсове наповнення. Це музика, яка дозволяє тобі відпустити все. Можна і випить, і по трізвяку. Ти просто включаєш Сердючку і танцюєш під гоп-гоп-гоп чи не гоп, а я співаю. Тобі більше нічого не треба. Якщо вже говоримо про високі матерії, то Сердючку можна охарактеризувати як музику катарсису, відпущення усього, свободи, волі. Саме ця музика з іронічно-шароварними засобами музвиразності дала змогу відрефлексувати, на мить забути про скруту народу, який намагається зрозуміти, хто він. Ну, якщо серйозно, то ця музика дійсно такий яскравий приклад а-ля шароварної, гротескної культури, де українці показані веселими, дурними такими силюками, колхозниками, переважно, я не узагальнюю, але все ж це було так. До того ж, мова виконання була російською, суржиком та українською. В кожній пісні є цей лінгвістичний мікс, і незрозуміло, в якій пісні, де домінує яка мова. Взагалі, сам Данилко говорив завжди, що його рідна мова – це суржик. Надо на якому-то язикі балакати, бо що будуть тебе сприймати не за те, що ти невоспитаний чех, ну і за те, що це така ділова етика. До речі, скетч, де балерина Белла Куценко говорить «Геть-геть з України, москаль некрасивий». Геть з України, геть-геть-геть з України, москаль некрасивий. Це далеко не патріотична замальовка, тому що там вона висміює той самий український націоналізм. Тільки зараз ця мізансцена набула іншого
сенсу, вона війшла в інший контекст, та сердючка виграла на цьому. Друзі, а тепер про серйозне. Волонтерський фонд Мінволи, в який я також входжу, збирає на генератор для одного з підрозділів. Світла немає не тільки у нас з вами вдома, а й у медиків на фронті. Тому ми збираємо на генератор для такмедів. І наша ціль – 55 тисяч гривень. 5, 10, 15 гривень або 15 доларів, неважливо. Банальна фраза маленьких донатів не буває актуальна завжди. Тому поставте це відео на паузу, зайдіть в опис відео, там де є посилання на Монобанку, та задонатьте. Давайте наближати перемогу через дійсно добрі справи. Ви зараз будете кидатись в мене яйцями, але новорічні мюзикли – це частинка мого такого більш-менш спокійного дитинства. Спокійне дитинство в Кривому Розі? Став лайк, якщо в тебе була така сама форточка. Найулюбленіший з них – це «За двома зайцями», де грають наші актори і в головних ролях Галкін та Пугачова. Так, то була русня. Так, то були часи поглинання української культури російською. Дурні тупі хахли, вони калдирять, Україна – це село і так далі. Так, це було, я цього не відкидаю. Це було кепсько. Ваші хуйня! Але цей мюзикл варто подивитися хоча б заради персонажів Вєрки Сердючка. В цьому мюзиклі Сердючка мала зіграти Проню Прокопівну, натомість їй дістались дві ролі одночасно. Це маньяк з Кременчуга та мама Галини. Звісний коварний маньяк з Кременчуга, зараз буду тебе грабити, вводити в шокове стані, насилувати в грубій формі, якщо, звісно, вийде. Це такі яскраві образи, які моментально перетягують на себе увагу. Як на мене, Алла Пугачова не вигребла цю роль Проні Прокопівни, тому що вона не зрозуміла головного. Проня Прокопівна – це зросійщена українка, а не місць московська леді. І коли в кадр заходила Вєрка Сердючка, її персонажі, вона моментально перетягувала на себе увагу. Погрію зі йолочку, подарю родственничкам. Саму пушисту вибрала. Ой, замерзла, як собака. Дайте що-нібудь для согріва. Ой, хоч би не впала. Зараза, як Вєдька мій покійний прапорщик мене учив. Задріпанка. Тому цей мюзикл я дивлюсь виключно заради Сердючки. У Вєрки Сердючки навіть був свій особистий мюзикл на Новий рік, де розказувалося про шлях зірки, її народження, становлення, труднощі і сьогодення. Танець Цюця. Не знаю чому, але ми з мамою постійно надривали животи через цей танець Цюця. І, напевно, через це в мене виникає тепла ностальгія, коли я дивлюся ці мюзикли. Робили це кацапи з українськими акторами. Українці, колхозники, селюки. Початок взагалі мене настільки пригнічив. Сердючка народжується за копицею сіна, тут такі трактористи, селянки, колхозниці. Ми такі відсталі, тупі українці, що в нас в 70-х роках не було пологових будинків. Я не знаю, я так кайфувала, я не могла повірити своїм очам, що ця людина, що ця персона, він поїхав і він заробив друге місце. Уявіть собі, наскільки було полярним європейське суспільство. На другому місці була травесті діва Вєрка Сердючка з України з міксом різних мов. А на першому місці була Марія Шерифович із драматичною баладою «Молитва». Якщо говорити про сам образ, ідею Вєрки Сердючки як феномен, то це театралізоване музичне травесті-шоу. Дуже часто травесті асоціюють з еротикою, сексом, сексуальністю. Але травесті – це звичайне переодягання статі в іншу. Як чоловіка в жінку, так жінку в чоловіка. Наприклад, славнозвісні персонажі з фільму «Some Like It Hot» – Джозефіна та Дафна. Чоловіки перевдягаються жінок для того, щоб врятувати своє життя, втікти від мафіозі, і там зовсім і не пахне сексуальністю. В оперному мистецтві травесті вважалися герої, які виконують партію не своєї статі. В багатьох барокових операх 18 та 17 століття, зокрема в операх Вівальді та Генделя, ролі чоловіків та жінок виконували тільки чоловіки. Гомосексуалізм, все пропитано смертю. Партія Керубіно, молодого пажа із опери «Весілля Фігаро Моцарта»,
виконують дівчата. Персонаж – молодий юнак, хлопець 16 років, але в хлопців 16 років не завжди може бути такий тестостероновий голос. Тому завжди юнацькі партії виконувалися жінками. Мецо-сопрано, лірико-драматичні або драматичні сопрано. Слушайте, ну ви тільки що стільки складних слов сказали. Це і є яскравий приклад травесті в музичній культурі. Сердючка – це про самоіронію пострадянської, збіднілої України. Її характерна риса – це щирість, натуральність, реалізм. На жаль, ми бачимо експлуатацію на різноманітті людей задля бабла. І це максимально дреково. Якщо що, я тільки за diversity, але я проти штучного продукту. Він не щирий. Андрій Данилко ніколи не викликав нас почуття огиди. Чого не скажеш про останній сезон «Сексі місто». Вірка Сердючка – це звичайна жінка з райцентру, яка шукає своє щастя. Вона з Російщини, говорить вдома українською, але чомусь хоче здаватися крутішою, переходить на російську. На виході ми чуємо суржик. Образи, де вона перевтілюється в таку собі найкращу україночку, досить шароварні. Так, звісно. Але це виглядає натурально. Чому? Тому що подібних персонажів ми бачили на базарі, в громадському транспорті, в черзі. І даний образ не викликає в нас особливої крінжі, тому що нам він знайомий. Травесті шоу Данилка не награне. Там не використовується гіперболізація, спотворені грим та костюми. Все взяте з життя, а стиль – реалізм. Я близька людина, названа тітка Світлана Миколаївна, жила на Полтавщині. Часто туди приїжджала, тому що її чоловік був звідти родом, з того села. Вона сказала таку річ, що в кожній сім'ї отака людина, як Вірка Сердючка, була присутня. Це не прив'язане до села чи міста. Ми всі з вами частково є вірками-сердючками, погодьтесь. Це феномен, який в нульових відобразив колоніальний статус України з усіма її пороками, шароварництвом та меншовартістю. Як і Україна, її суспільство. Провідниця Віра їхала в потязі Київ-Москва. Але швидко зрозуміла, куди саме йде цей потяг, та змінила напрямок на потяг геть з України, москаль. Некрасиво. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Вдячна кожному підписнику, кожному лайку, коменту, дзвіночку та поширенню цього відео. Дякую вам, бережіть себе та знайте, що все буде Україна. А з вами була Ніна та її прекрасний канал Музиторія. Слухайте тільки себе та якісну музику.